Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 19 травня, за київським часом 9 година 18 хвилин. І сьогодні 19 травня, неділя. І таке трапляється інколи тоді, коли наш суботній огляд або наша суботня зустріч від суботи до суботи відбувається у неділю. Ну, також ще для мене сьогодні 19 травня – це особливий день. Святковий день, і цього року навіть ювілейний. Але все ж таки я мушу зробити огляд, коротенький огляд того, що відбувалося на нумізматичному та філателістичному ринках України. І я сподіваюся, що сьогодні буде коротенький, нетривалий огляд, тому що ще для мене сьогодні дуже багато справ. І почнемо огляд традиційно з вартості дорогоцінних металів або коштовних металів. Деякі глядачі питали, де я дивлюсь, власне, вартість, спотову вартість дорогоцінних металів. От зараз ви бачите цей застосунок, він має назву EPMAX. Чому я, власне, його використовую? Тому що тут одразу можна подивитись, скільки коштують які монети, скажімо, там срібний орел або канадський кленовий лист, кукобари австралійські, крюгі-раунди. І сьогодні ми бачимо, що одна унція золота сьогодні коштує 2427 доларів 40 центів. І бачимо, що цього тижня дуже висока волатильність. Вартість золота зросла на 53 долари 40 центів, що додало у відсотках 2.25%. Тепер давайте подивимось, власне, скільки коштує сьогодні одна унція срібла. І так само показує дуже високу волатильність. Сьогодні срібло коштує 31 долар 73 центи, у четвер, здається, так, у четвер вартість срібла впритул наблизилась до важливої психологічної відмітки у 30 доларів, і сьогодні воно коштує 31 долар 73 центи, нагадаю, і воно показує дуже високу волатильність, і, власне, у вартість срібла додало 3 долари 30 центів, а у відсотках 11.61%. І тут що треба ще відзначити? Ну, по-перше, що я хочу згадати про те, що, власне, про майже кожного тижня і золото, і срібло десь приблизно з листопада минулого року воно продовжується, це зростання поступово, постійно зростає. Також я ще хотів би згадати про те, що в лютому місяці постійні глядачі пам'ятають, як я вам розповідав про прогноз цін. І тоді я вам, власне, розповідав прогноз цін, який зробив LBMA, лондонська організація. Це міжбанківська така організація, яка, власне, робила прогноз вартості срібла і золота на цей рік. І тоді, я як пам'ятаю, вони передбачали те, що золото може, максимальна вартість золота цього року може становити 2450 доларів, а срібла 35 доларів. Отже, ми просто впритул наблизились до цієї межі. Отже, є ще трішки запасу для того, щоб все ж таки цю межу перейти. І якщо бачите, що не тільки я можу помилятися, навіть експерти, справжні експерти, які, власне, оперують дуже великим обсягом інформації, це, власне, і кількість цієї унції золота і срібла, які є у запасах у національних банках України, не тільки України, а й усього світу, власне, вони... Національний банк України взагалі не розглядає, тому що, ну, наші резерви, вони такі, скажімо, там, а важливо, скільки цих резервів у Федеральній резервній системі Сполучених Штатів, Німеччини, до речі, от це одна таких з країн, там, де найбільше золота, і німці, вони взагалі завжди вкладаються у золото, а також у Китаю. І якщо ви пам'ятаєте, я вам колись розповідав, що і крім спотового ринку є ще і ф'ючерсний ринок. І ось Китай на, власне, на червень місяць він зробив дуже багато ф'ючерсних угод для того, щоб купувати золото, власне, у червні. І сьогодні я б хотів би вам розповісти ще про одну таку важливу обставину.
що тоді, коли ви, я вам розповідаю про вартості золота та срібла, я вам не розповідав, власне, співвідношення або коефіцієнт срібла до золота. Що це означає? Це означає те, що скільки унцій срібла ви зможете обміняти на одну унцію золота. І тоді, коли цей коефіцієнт високий, скажімо, там 120 або 110, це означає те, що срібло недооцінено. А тоді, коли цей коефіцієнт він низький, це означає те, що золото недооцінено. І сьогодні ви зараз бачите цей графік, власне, співвідношення вартості однієї унції золота до срібла. І ви бачите, що зараз цей коефіцієнт він низький. Що робити у таких обставинах? Тоді, коли це золото недооцінено, мабуть, варто купувати золото. А тоді, коли він високий, цей коефіцієнт, мабуть, можна купувати срібло. Або навпаки, усе залежить від того, як, власне, ви хеджуєте свої статки або хеджуєте свої інвестиції. Наприклад, от сьогодні на ринку України, от пам'ятаєте минулий тиждень, тоді, коли я вам розповідав, що ціни на монети, на нойзільбір саме, вони мають зрости на 150%, і зараз буде такий сплеск вартості пам'ятних та ювілейних монет України, тоді, коли можна їх буде продати, і на ці кошти можна купити срібло або золото. Ну, скоріше, все ж таки золото, тому що зараз за, скажімо, там 20 унцій срібла можна купити одну унцію золота. Ну, звісно, я це дуже-дуже умовно, тому що насправді цей коефіцієнт інший, там він може бути 75-95, якийсь інший. Тому, друзі, крім того, що я вам розповідаю, яка, власне, сьогодні спотова вартість золота та срібла, треба ще звертати увагу, власне, на цей коефіцієнт. І це важливий інструмент у хеджуванні ваших, власне, статків, а також ваших інвестицій. Мабуть, я буду згадувати про це потім ще не один раз, про цей важливий інструмент, тому що ви вже знаєте, що таке банківська премія, що таке нумізматична премія, власне, що таке волатильність, і ви маєте оперувати усіми цими даними для того, щоб робити свої покупки, свої заощадження, власне. Ну, тепер давайте перейдемо до Національного банку України на цього тижня і інтернет-магазин Національного банку України і, власне, банки-дистриб'ютори. Сьогодні, власне, у четвер відбувався продаж цієї монети EUA, День Європи. Ну, мені пощастило, я зміг знайти і купити тільки одну таку монету, тому що так співпало, і це таке трапляється не в перший раз, а можна сказати навіть постійно. Тоді, коли перший день виходу марки, він співпадає з тим, що якісь є ще продажі в інтернет-магазині Національного банку України або просто презентації якоїсь монети. Ну і, до речі, от ви пам'ятаєте, що, власне, старт продажів цієї монети в інтернет-магазині був у четвер, дуже, ну, власне, це було 9 травня, у День Європи, в незвичний час, у 5 годині вечора. Хоча, зазвичай, інтернет-магазин починає продаж своїх монет о 10 годині ранку. Ну, таке іноді буває. Наступного тижня, згідно розпорядження Національного банку України, у четвер, 23 травня, має вийти дві монети. Я сподіваюся, що воно так і буде. Хоча інколи монета не співпадає, водночас має вийти і монета в нойзільбірі, і у сріблі. Це кримсько-татарський орнамент. Ореньяк він має назву. Поки що анонсу в інтернет-магазині немає, але усе ж таки у мережу потрапили світлини цих монет. Вони, ну, досить такої низької якості, але усе ж таки можна буде зробити висновок про те, як вони мають виглядати. І от монета у нойзільбіра, вона не буде мати кольоровий друк або тампо-друк, як Національний банк України це зазначає. Власне, це спосіб нанесення фарби на монету. Тампо-друк, можуть бути інші якісь способи для того, щоб це зробити. А от монета у сріблі, вона буде мати, власне, такий тампо-друк, вона буде кольоровою, вона буде цікавою, вона буде дуже-дуже яскравою.
Стосовно накладів, ви знаєте, я інколи помиляюсь у цих накладах, там скільки їх має бути накладу цих монет. Ну, якщо і так, от я правильно все ж таки от зараз пригадую, ну, зараз, власне, можемо це, власне, перевірити, що, власне, зазначено в розпорядженні Національного банку України. Отже, в розпорядженні зазначено, що монета Ореньєк номіналом 10 гривень срібла в якості карбування пруф. Тираж буде становити 7,5 тисяч монет, а 5 гривень з Нойзільбіру в якості карбування спеціальної анциркуляції до 75 тисяч штук. Я якось там помилявся у якомусь там своєму минулому огляді, там я сказав, що там має бути там 10 тисяч там якоїсь монети або іншої. Ну тут, друзі, ви просто маєте, ну, по-перше, мене дуже тішить, що ви дуже уважно слухаєте мої огляди. Це от для мене дуже важливо, тому що багато є таких глядачів, які просто не слухають. І по-друге, те, що ви виявляєте мої помилки, і я дуже вдячний вам за те, що ви їх виправляєте у своїх коментарях. Отже, будь ласка, продовжуйте виявляти мої помилки, власне, коментувати моє відео, тому що це важливо. І це не означає те, що я вас якось свідомо або несвідомо вводжу в оману або надаю неправильну інформацію. Ну, можу просто інколи помилитись, тому що зазвичай я записую свої відео зранку, а зранку дуже буває таке, що зосередитись буває дуже складно. Отже, чекаємо офіційне повідомлення Національного банку України або об'яву в інтернет-магазині Національного банку України. Можливо, вони зроблять це у понеділок, можливо, це зроблять у середу, як зазвичай вони роблять це увечері. І отже, чекаємо наступний четвер для того, щоб не прогавити, власне, продаж цих монет. Стосовно інвестиційної привабливості цих монет, мені важко сказати, але мені щось таке підказує, що завжди монети кольорові, там під руком, вони завжди користуються успіхом, вони завжди користуються, скажімо так, привабливістю такою своєю. Отже, чекаємо четвер. Ну і тепер я вам, власне, розповів, що виходило, що, власне, має вийти цього тижня. І мої уважні глядачі, я за що я вдячний, от мене дуже тішить те, що дивляться не просто початківці, а також фахові нумізмати, а також дійсно ті, що мають великий досвід, і вони інколи правильно роблять пояснення або коментують мої деякі відео. Я якось збирався зробити такий огляд для того, щоб зробити визначення, власне, що таке рестрайк, що таке новоділ, що таке фальшак, і що таке копія, і що таке підробка. І, власне, тоді, коли я, власне, показував цей талер, досвідчені нумізмати, вони одразу викупили, що це таке. Але це була просто така маленька затравочка. Крім цього, ще є, бувають новоділи, так звані. Я на деяких прикладах вам продемонструю, що це таке. А також фальшаки і підробки. І от цього тижня є деякі такі, скажімо, інтернет-аукціони, які проходять не на платформі «Новий аукціон» або «Віоліті». Ще в Фейсбуці проходять такі аукціони, а також в на каналах Telegram, і я от потрапив ось на таку монету. Зараз ви бачите зображення цієї монети, і, чесно кажучи, тоді, коли я подивився на цю монету, вона викликала в мене сумнів, чи це справжня монета, чи це підробка, чи це фальшак, що це. Тому що, ну, риси обличчя, вони якісь дивні. Потім, якщо подивитись у лівий нижній куточок, там, де кущі, так само вони якісь дивні. Складки на одязі, вони мені здались так само якимись дивними. Аверс цієї монети, зараз ви бачите, власне, напис 1 рубль, він якийсь також дивний, тому що він має фаску.
І чого я, власне, на справжніх монетах не пам'ятаю. Я зараз не можу знайти цю монету, ну, якось так не дуже ретельно сьогодні готувався. По-перше, вчора відбулася зустріч авторів сесії, про яку я вам розповім. Ну, і просто зранку важко зосередитись. І визначити, чи це фальшак, чи це підробка, чи щось інше, ну, по цим світлинам буде важко. Це можна визначити тоді, коли ви маєте ваги, тоді, коли ви можете зважити цю монету, тоді, коли ви будете мати лупу. Я, до речі, маю дуже гарну лупу. Вона має 40-кратне збільшення зображення з підсвіткою. І, звісно ж, вам у нагоді мають бути ще й різні каталоги. Я от маю от такий каталог. Тираж цього каталогу або наклад цього каталогу він вийшов. Тут є дуже багато цінної інформації, власне, які характеристики мають ці монети. І, власне, ось ви зараз бачите цю монету 1 рубль. Тут є зображення цієї монети. І ось тут є зображення цієї монети. Це алюмінієва монета, це, власне, срібна монета. І треба уважно роздивлятися ці малюнки для того, щоб зробити висновок, чи то справжня монета там, чи не справжня монета. Також є ще інший у мене каталог. Ось цей, наприклад, такий от каталог. І тут так само можна знайти зображення цієї монети, якісь технічні характеристики цієї монети. Ну, власне, ось рубль. Тут, бачите, зараз я знайду. Ні, зараз не знайду, ну, не суть. Суть у тому, що ви просто маєте мати у свою бібліотеку, там будете мати багато-багато каталогів. Отже, такий маленький анонс, що колись ми наступної суботи або через суботу можете свої пропозиції, власне, надавати. Поговоримо про такі складні речі, як, скажімо, рестрайк, новоділ, фальшак, підробка монет. Я, от, до речі, от купую іноді копії монет. Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб їх сидіти і роздивлятись. І тоді, коли ви кладете цю монету, справжню монету, і ви їх роздивляєтесь, і ви набуваєте такого, як то кажуть, скажімо, там російською це буде надивлятись, або як це сказати краще. Ну, ви маєте просто на них надивитись, для того, щоб ви одразу знаходили якісь відмінності, якісь розбіжності, на що слід зважати вашу увагу, на що не слід зважати вашу увагу. Ну, і, звісно ж, не бійтеся купувати, ну, тоді, коли от ви маєте сумнів, ну, краще цього не робити. Але інколи я це роблю свідомо, спеціально, то от я купляю от такі копії от таких монет. Для чого? Для того, щоб їх уважно розглядати, і для того, щоб потім, тоді, коли ви будете робити якусь покупку, щоб, власне, робити це правильно. Ну, і от це одна з моїх недавніх покупок, це, власне, 50 копійок або полтинник. Це 1926 рік. Монета в дуже гарному стані. Я от, навіть так можу вважати, що навіть вона може мати досить таки гарний грейд. Ну, і ще один полтинник, це 22 рік. Вона так само дуже гарна, і, мабуть, я буду їх шукати якийсь спосіб для того, щоб зробити цей грейд. Друзі, я обіцяв вам робити сьогодні цей огляд нетривалим, але ми вже більше 20 хвилин вже спілкуємось. Так, і залишається буквально декілька хвилин про філателію. Вчора мені подарували дуже гарний карт максимум. Власне, я не був на цьому спецпогашенні 70 років України в ЮНЕСКО. І у цей день, це була неділя, філателісти були на головпоштамті і, власне, робили спецпогашення ось таким штемпелем. І, як завжди, як це буває, філателісти готують свій матеріал, чого, наприклад, неможливо, скажімо, там в нумізматиці. Ну, інколи можна, звісно, вже там замовити медалі або жетони. А от у філателії можна і самому зробити картку, і замовити відповідну марку, і зробити такий от гарний карт-максимум. Власне, за стандартами філателії це є справжній карт-максимум, хоча
деякими зауваженнями, скажімо так, це допустимий формат. Дуже гарна робота, дуже гарно зроблено, і марка, і власне сама листівка. Ну і як завжди, таких карток, наклад таких карток дуже маленький. 48 примірників, що власне відповідає. Це 6 аркушів друкованих. Так, друзі, ще вчора була автограф-сесія Кость Лавро. Завітав до Київського товариства філателістів, там, де ми, власне, збирали благодійні внески. Назбирали небагато, 8 тисяч. На що ми їх витратимо, в якій кількості, кому Київське товариство філателістів повідомить пізніше. Я про це зніму окремий огляд, окремий ролик. Ну і от, знов-таки, повертаючись до того, що філателісти самі можуть робити, ось, власне, це філателісти зробили таку листівку. Наклад усього-навсього 72 примірники таких листівочок було. Вже відомо вам видавництво. Я б навіть сказав, що це бренд. Ну і ось ще отакі от автографи я вчора отримав від автора цієї марки. Нагадаю, знов-таки, Кость Лавро, монтаж цього ролику запланований на понеділок. Мабуть, в понеділок ви його і побачите. Також наступного тижня, мабуть, це буде четвер, мабуть, це буде якийсь інший день, має відбутись спецпогашення, про яке Укрпошта ще не оголошувала. І я не буду вам розповідати про те, що очікується, що ми чекаємо, а також виход марки. Ну, це передбачено, тому що марки з цієї серії виходять кожного року, і кожного року це травень. Яка саме марка? Чекайте оголошення Укрпошти, отже, я не буду бігти поперед Укрпошти і не буду розкривати деталі. Але слідкуйте за сайтом Укрпошти для того, щоб знайти більш докладну інформацію про ці події, які, власне, відбудуться наступного тижня. Друзі, усім дякую за вітання, усім дякую за те, що дивитесь, дякую усім, що ви коментуєте мої відео, залишаєте вподобайки. Головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Ми маємо дочекатись нашої перемоги, вона неминуча. Отже, до побачення, до побачення, до побачення.